Експорт зростає. Україна за рік продала за кордон майже 50 мільйонів тонн зернових і зернобобових культур. Про це повідомило у Міністерстві аграрної політики України. Найбільше експортували кукурудзи – 28 мільйонів тонн та пшениці – 18 мільйонів тонн відповідно. Про ситуацію з експортом агропродукції, а також про обмеження, які запровадив Євросоюз на ввезення, говоритимемо далі з Дмитром Соломчуком, членом Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий день. Вітаю, пане Олексій. Отже, цього тижня ЄС повернув квоти на імпорт вівса з України. Аналогічні рішення до кінця червня проанонсовані щодо цукру, щодо курячих яєць. Якщо з вівсом ситуація не критична, то цукор, яйця – це вже проблема. То чи буде українська продукція конкурентно здатною на ринку Євросоюзу за умови обкладання таким ввізним митом? Якщо що стосується яєць, то там ввізне мито на рівні 15 євро 100 кілограм. При такому миті українські яйця будуть конкурентно здатні на території Європейського Союзу. Якщо стосується цукру, в принципі, з 1 червня український уряд і так ввів обмеження квотування на рівні нуля, тому що цукор залишився тільки для внутрішнього споживання, і ми вже його не експортуємо, хоча в травні були великі показники, там більше 100 тисяч тонн. І новий цукор з'явиться там не раніше 1 жовтня. На сьогоднішній день літом, ціле літо будуть вестися перемовини, і вже будемо бачити по ситуації, що буде на дату, коли свіжого врожаю вийде цукор, яка буде врожайність в нас, яка врожайність буде в Європейському Союзі, і яка буде, де потреба в ньому. Пане Дмитре, а скажіть, а як на вас, чи є вірогідність того, що українські виробники цукру тимчасово, або навіть довготривало втратять європейський ринок збуту? Якщо буде працювати квотування і мито, на цукру досить дуже високі, на рівні, в принципі, вартості цукру, і, зрозуміло, що він там конкурентно здатним, нереально, що був. Якщо появиться ситуація, простіша, то по цукру, він не буде конкурентно здатним. Угу. А чи можливо у короткій перспективі, скажімо, розширити географію експорту продукції, в якої там вичерпуються квоти на ввезення в ЄС? На сьогоднішній день українські аграрії і так експортують до країн там Західної Африки, до країн Середньозамор'я. І також зараз налаштовуються контакти з країнами Близького Сходу, куди був, в принципі, експорт цукру до повномасштабного вторгнення, до 22-го року. Тобто, і на сьогоднішній день вже навіть в травні був також там поки що невеликі об'єми, але експорт до Азербайджану. А скажіть, а от як труднощі з експортом можуть вплинути на ціни на внутрішньому ринку? Це діє в бік зниження, наскільки я розумію, правда? Я не прогнозую великого зниження або і залишиться на тому самому рівні, тому що на сьогоднішній день дорожче сама сировина, піднімаються ціни на комбікорма, плюс велика затратна частина на енергоносії, тому що працюють там птахофабрики на генераторах, і там кіловат світла досить недешевий, так що я не бачу, щоб там ціни сильно знижувалися, якщо там можливо на декілька. На тепер, у структурі собівартості, які чинники найбільше важливі, напевно? Наприклад, нашим фермерам потрібно зберігати зерно на елеваторах, за це потрібно платити. Наприклад, це. Як взагалі формуються ціни, під дією яких чинників? Якщо там пшеницею, ячмень, овес, все простіше, то найбільше енергоресурсів витрачається на кукурудзу. І там вартості, це левова частина, висушити її, дивлячись, яка осінь буде, минула була, наприклад, більш сухіша,
і так проблеми цієї не становило. А позаминуло, коли заливало і збирали там з вологістю 32-34%, то зазвичай там в 30-40% собівартості це було витрати на енергоресурси, щоб її висушити. Угу. Тобто фактично ми від погоди залежимо, наша енергетика залежить і таким чином теж, тому що це теж витрати енергії і вплив на собівартість. Дуже цікаво зауважити. Ну, для людини, яка не має до аграрної галузі відношення. Да. Фермерів погода, ну, саме, один з самих головних чинників в собівартості, в якості продукції. Ну, все залежить. Ну і ще маю запитання, якщо можна. А от якої агропродукції Україна зараз експортує, імпортує найбільше, от якщо брати по експорту і по імпорту? Ну, якщо по експорту, то напевно, що за останні 6 місяців це кукурудза. Ну, найбільше я взагалі експорту кукурудзи та інших культур за останні 6 місяців був дуже активний на досить високому рівні. А якщо імпорт, то, напевно, це молочна продукція з Польщі, першу чергу. Ну і, відповідно, я думаю, що це останнє запитання, але цікаво дізнатися, на ринках яких країн наша продукція, не знаю, сировина, найбільш затребувана зараз? Ну, по експорту, якщо найбільше це Китай, куди експорт. І в загальному країни Європейського Союзу. Ну, і не розділяємо там по країнам, в загальному Європейський Союз. Пане Дмитре, вам дуже дякую за ваш час, за ваші коментарі, за інформацію. Завжди дуже цікаво і пізнавально. Це Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був у нас на зв'язку. Я вас вітаю зі святами і на все добре. Дякую. Вітаємо. До побачення. Дякую.